З 22 серпня в Україні набули чинності нові штрафні санкції за ввезення та користування автомобілями на євро-номерах. До цього часу власники автомобілів з іноземною реєстрацією мали змогу оформити свої автівки та уникнути таких штрафів. Отож, що потрібно знати? У разі перевищення строку доставки транспортних засобів до кордону від 20 до 30 діб передбачено штраф у розмірі 85 тисяч гривень. Якщо строк перевищено більш ніж на 30 діб, то розмір штрафу сягатиме 170 тисяч гривень або конфіскація таких авто. Аналогічні розміри штрафів і при перевищенні сроків тимчасового ввезення транспортних засобів для особистого користування та комерційного призначення. Крім цього, передбачено відповідальність за передачу євробляхи у володіння або користування іншій особі, а також її використання в комерційних цілях. При такому порушенні доведеться сплатити штраф у розмірі 2000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 34 тисячі гривень.